Сьогодні ви чуєте оплески в нашій студії. Це означає, що зараз з'явиться артистка, буде музика і буде ваша улюблена співачка. Її образ дуже легко запам'ятати. Вона блондинка з блакитними очима, тепла усмішка, золотий голос. З дитинства вона знала, що її життя – це сцена. Зустрічаєте у нас сьогодні народна артистка України Наталя Бучинська. Наталочка, дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали. Хочу сказати нашим глядачам, шановні, будь ласка, подивіться, у нас внизу екрану зараз має з'явитися номер телефону, за яким ви можете зателефонувати, поспілкуватися з Наталею і отримати ось такі чарівні подарунки від неї. У нас є аж 4 набори. Це футболки, це ось така бейсболка, диск з підписом Наталі Бучинської, її нового альбому. Є навіть ось такий значок, це як нагрудна відзнака. І є так само ще і фото Наталі Бучинської. Якщо ви є шаленим прихильником цієї неперевершеної, прекрасної, чарівної жінки, в якої дуже багато за спиною вже досвіду і прихильників, і людей, яким вона допомагала взагалі в житті своїми піснями, будь ласка, сьогодні нам телефонуйте, ставте їй свої запитання, говоріть їй свої компліменти. Ну, а ми хочемо сказати Наталі, що ви просто неперевершено виглядаєте, і ці оплески, звісно, підтверджують мої слова. Спасибі, Снежана, спасибі, Анастасія, за запрошення. Добрий вечір усім. Я дуже-дуже рада. Та бачу, напередодні таких прекрасних новорічних різдвяних свят, з якими я маю нагоду з вашою допомогою привітати всіх вас. Миру Україні, здоров'ячка вам, щастя, добра, злагоди, пісень у серці, весни всередині й довкола вас і, звичайно, шаленого взаємного кохання. Я знаю, що нещодавно ви відзняли новий кліп. Причому ви знімали його за кордоном. Де саме це відбулося? Знаєте, в мене була така мрія відзняти кліп на березі океану. Мої мрії здійснюються. В Америці знімали? Ні, знімали. На Балі? В Нормандії. В Нормандії. Перший день були зйомки в Парижі. Місто кохання. Так. І пісня про кохання. А другий день був на березі Атлантичного океану. А чи був час подивитися трішки, відпочити? Ой, відпочити ні, але ви знаєте, сама я дуже люблю те, чим я займаюся. Навіть не можу назвати це роботою. Так само, як і ви. Ви живете точно так само цим всім. Те, що бачать потім глядачі. Але це великий об'єм роботи. Тому я відпочивала на зйомках. Я дуже вдячна режисеру кліпу, я не можу не сказати про цю молоду дівчину, Інна Грабар, яка хоча дуже молода, але зняла вже багато якісних, красивих і популярних відео дуже відомим артистам. Це Інна Грабар. Я дякую Інусіку, я так її називаю, за те, що вона мене розкрила. От, але я в цьому кліпі така, яка я є. Не будьте теж скромною, ви за однією зі світ також режисер. Чи це впливає на роботу, до речі, при зйомках кліпу? З вами, режисерам. Чи говорите ви їм, що треба робити з точки зору режисерської думки? Знаєте, я даю можливість людям реалізуватися. Тобто ви любите, коли вас розкривають? Так, я люблю, коли мене розкривають. Якщо, звичайно, не підходить, ну, наприклад, були такі моменти, кажу, знаєте, на лисо не стрижіть, не являють себе такого. А взагалі я погоджуюся на любі експерименти. Я це дуже люблю. Тобто ви любите себе якось інакше побачити зі сторони? Так, обов'язково. І кожна моя робота, в мене дуже багато кліпмейкерів робили, в мене багато відеоробіт. Ось і я стараюся, щоб вона була не похожа одна на іншу. І була цим також цікава. Але разом з тим ми розпочнемо наш музичний ефір, напевно, з якогось хіта, який знає вся Україна, адже вони саме на це і сподіваються. І що це буде за пісня, будь ласка, Наталочка? Це буде пісня про нас з вами, дівчата, про справжніх жінок, які самі не знають, як відповісти на запитання, яка ви є. Ми з вами різні, правда? Ми, по-перше, ми самі кращі, по-перше, ми самі кохані. Ми богині, Наталю, богині справжні. Ми богині, це точно.
І пісня про самих красивих, самих сексуальних, самих коханих. Дівчина «Весна». Браво! Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, де? На територію позитиву спів. А уранці грелива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй не стримні, не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукай у річці брод, бо прийшла весна, бо прийшла весна. Дівчина весна, пише ручки. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Браво! В небі місяць, не наче човен, човен без весла. Човен без весла, човен без весла. А на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна. І кохає лебідьку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна. На першому прямому весна, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Тепер вище ручки, ей! Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. І ще. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Глядачі, цю чудову композицію ми мали можливість послухати завдяки нашим партнерам магазини InJust, найкращі музичні інструменти, звукове та світлове обладнання для любителів та професіоналів. А я хочу вам сказати, якщо ви професійні любителі музики, якщо ви професійний прихильник Наталки Бучинської, будь ласка, ось вам такі подарунки. Хто хоче бейсболку, хто хоче ось такий альбомчик, телефонуйте нам і спілкуйтеся з народною артисткою України. Алло, говоріть до нас. Алло, добрий день. О, я так і знала, що буде хлопець телефонувати. Говоріть, ви шалений прихильник Наталки? Звідки ви її знаєте?
Я вам скажу так, що взагалі то шалена прихильниця – це моя мати. Так. А ви? Як вас звати? Мене звати Володимир, я телефоную з міста Одеса. Ого, бачите, одесити. А маму вашу як звати? Олена Володимирівна. То що ви, Володимире, хочете нам сказати з приводу того, коли ваша мама полюбила Наталю, за які пісні вона її любить? І що ви Наталі хочете сказати? Можливо, якийсь комплімент? Ну, я би хотів вперше сказати Наталі, хай продовжує співати, хай стає більше її пісень, більше її прихильників. От. І ще, може, хотів запитати, як проведе така файна співачка свої різдвяні свята. От, прекрасно. Дякую. От за це ви отримаєте ось цей подарунок, бейсболку, ось такий альбом і, звісно, підпис і фото Наталі. Наталю. Добрий вечір. Дякую за запитання, дякую за гарні слова. Різдвяні свята я проведу в сімейному колі, як я завжди роблю це. Тому що це святе, як і Різдво, так і Великдень – це сімейне свято. З всіма українськими традиціями, з кутюю, з варениками, з часником по кутках, щоб нечиста. Розвішуєте часник? Щоб нечиста не заходила до хати. Наталю, ви сідайте, будь ласка. В принципі, у нас є такий гарний план для вас. Я бачу, що вам незручно, що аудиторія знаходиться у вас за спиною. Так, але так, зараз ми спілкуємося з усією Україною, а наша чарівна аудиторія і так щаслива, що вони сьогодні тут присутні. Будь ласка, ваші оплески для Наталі. І ми зазвичай обіцяємо всім тим, хто присутній на наших музичних концертних виступах артистів, що після того ви зробите з усіма селфі. Обов'язково. Отже, давайте повернемося до часнику. Так. Що, часник боїтеся по куткам столу. Боїтеся нечистої сили? Я взагалі нікого не боюся, слава Богу. Це українська традиція, так само, як і дідух. Будете дідуха спалювати потім? Ми не спалюємо, ми маємо свій такий, який завжди ставимо. На всі різдвяні свята він стоїть в куточку, в почесне місце. 12 страв за столом, вся родина. І кожен раз загадується, щоб та якість, та, яка є за столом, тільки просто хай збільшується. І всі, щоб зустрічалися в гарному настрої. Чого я вам бажаю? Гарних багатих столів. І щоб за цим столом зустрічалися всі живі, здорові. І тільки поповнення у 2018 році. Поповнення в чому ви бажаєте? Щоб доставлялися стільці. Гроші, так? Куплялися пеленочки. Пеленочки. Скажіть, Наталочко, а у вас же одна донька поки що? Ну, поки що одна. Катерина. Катерина, так. А скільки їй років? 15 років. Тож, думаєте, що, напевно, ж треба повторити? Поповнення. Я розумію, Сніжана, про що ви говорите, на вас треба рівнятися. Наталю, мені здається, що у 2018-му ви можете собі це дозволити. Чи ви не плануєте другу дитину? Ну, яка людина планує, Бог дає. Тобто, якщо Бог дасть у 2018-му, будете брати Дай все, Бог. Що Конечно, дає? Будемо брати все. Давайте, наші шановні глядачі, трошки пригадаємо творчий шлях Наталі, і ви так само подивитеся, що ми на вас там трошки накопали. Ну, давайте. Свою юність Наталя провела у Тернополі. В школі дівчинка мала щоденні триразові репетиції хору та виступала на сцені будинку культури «Березіль». Творчий шлях співачки почався з перемоги у конкурсі «Міс Академії». Потім була перемога у відбірковому турі фестивалю «Червона рута» 95. Наталі запропонували стати солісткою державного ансамблю пісні і танцю МВС України, і ще одна мрія була здійснена. Почавши службу прапорщиком, вона закінчила її у 2005 році зі званням майор. У 2004 році отримала звання народної артистки України у віці 27 років. Це зробило її наймолодшою народною артисткою за всю історію української естради. У 2006 році Наталя отримує нагороду у всеукраїнському рейтингу «Бренд року» у номінації «Народне визнання». Артистка є лауреатом ордену Святої Великомучениці Варвари за благодійну діяльність. Вона не лише красива жінка і талановита співачка. Вона має три вищі освіти – з економіки, режисури та військової справи. Наталя Бучинська дала понад 2000 концертів, з яких більше, ніж 800 – благодійні. Ну, Наталю, я вважаю, що це не все з вашого творчого шляху, але все одно – три вищих освіти. Ви ще така молода. Як ви встигли?
На що вам було стільки вчитися? Ви така красива, білявка, талановита, голос є, 2000 концертів, любов усієї України. На що ще вчитися, дівчинці? А, ви знаєте, ви питаєтесь, думаю, хто би мене питав? Ну, в мене поки що тільки одна вища освіта, і то так. Акторська, я не знаю, чи взагалі вона вважається вищою освітою, як такою. Треба жити. Мій девіз по життю – бери від життя все, але пам'ятай, де брав. Де брав, то треба назад покласти з процентами. Бути просто вдячним, треба пам'ятати так? По життю, хто тебе підтримує, хто тобі допомагає. Хто дає тобі поради, і та й не тільки. Ви знаєте, я вдячна всім людям, які зіграли чи то позитивно, чи то не дуже, якби для моєї нервової системи гарну роль. Але це також урок. І я вдячна всім-всім за ті уроки життя, які вони мені дали. От. І тому я на даний момент така, яка я є. Саме основне, що я щаслива. Я маю ціль, я маю сім'ю, я маю улюблену роботу, улюблену справу, якою я займаюся. Я маю вас, дорогі глядачі. І нас. І нас. І глядачі, я маю канал речі. Прямий. Я так. Сьогодні. І глядачі телефонують до нас, до речі. Вітаємо вас. Як вас звати і звідки ви? Вітаємо вас. Ось вам зараз такий подарунок буде, якщо ви хороше запитання оце поставите Наталі. Оце все. Оце. Футболка My Angel. Це новий кліп і пісня Наталочки. Ось, будь ласка, такий диск. Ось значочок такий. Ручечка. На холодильничку, щоб я була поруч. Ручечка і навіть ось ця фотокартка. Говоріть до нас. І якщо буде дуже гарне запитання, ще до вас особисто тут напише Наталя. Так, я зрозуміла. Відійдіть, будь ласка, від телевізора, вимкніть звук і говоріть з нами через слухавку, бо ми вас так не чуємо. Алло. Говоріть. Так, тут двоє людей розмовляють з нами, здається. Давайте так. Наступний дзвінок. Давайте вітаємо наступний вас. Дзвінок. Вітаємо. Шкода. Алло. Алло. Доброго вечора, мене звати Василь. Дуже приємно, Василю. Ану, кажіть до нас. Ви звідки? Звідки Наталя Бутінська родом? Зі Львову. А ви звідки? А я в Закарпаття. Я з Лишевського району. Ну, дуже приємно. Ми звідти. Западенці. Туди. У вас є питання до нашої гості чарівної? Привет, ось ручкою махаю, Наталя Бутінська. Дуже красива, симпатична, мені вона нравиться, її пісні. Говоріть, не зупиняйтесь. Так. У нас сьогодні ці люди. Красиву пісню для мене. Яку? Боже мой. Добре. Яку саме хочете пісню? Красиву. Чи якщо знає? Вгадаєте з тих, що заплановано, буде подаруночок. Так. Так. Слухають нас через телевізор зазвичай. Так. Ми зрозуміли, зараз буде красива пісня для вас. Зрозуміло, забув пісню, хотів заказати, але забув. Ну тоді для вас зараз, Наталя. Ви заплутались в тих піснях просто. Ні, знаєте, Наталю, я чесно вам хочу сказати, дуже багато хто з людей, хто нам телефонує, вони так очікують своєї черги, у нас же там на дроті висить шалена кількість дзвінків, вони всі хочуть спілкуватися. Як тільки вони потрапляють до ефіру, вони знепритомнюють це і я? Починають нервувати. Ну, але я думаю, що це дуже приємно. Так. Бачите, такий піднесений так. Настрій, чоловік. Дуже приємно, що вам телефонують саме чоловіки. Бачу, я що по чоловікам теж. По чоловікам так само. Скажіть, а взагалі чоловіки більше ходять на ваші концерти, ніж жінки? Адже ви, власне, коли працювали, співпрацювали з воєнним оркестром, то ж, напевно, їздили там по якихось гастролях, да, і в гарнізони, і все таке інше. Військові частини, звичайно. З жінками я солідарна, дорогі жінки. За вас я горою, і, як то кажуть, повірте мені, я на вашій стороні. Я просто сказала, що я по чоловіках, бо ну, люблю я чоловіків. Куди це діти? Куди діти від того? Я нормальна, звичайна жінка. От, і мені, я коли служила в ансамблі, звичайно, більшість військовозобов'язаних – це чоловіки в погонах, але я пишаюся тими жінками, які одягають ці погони. Що таке служба? Служба – це дисципліна. І навіть я, будучи солісткою ансамблю, я, звичайно,
з автоматом не бігала і так далі. Моя зброя був, це мій голос, мої пісні. І скажу вам чесно, за дуже короткий період у нас був такий тур невеличкий, 3 місяці він тривав, ну, з перервами в загальному, просто якщо взяти літо і чуть-чуть осені. Ми дали понад 350 концертів. З ансамблем? З ансамблем. А як можна 350 концертів? По 2 концерти в день чи що? А буває по 3. А я не знаю, як ми, що ми робили. Я не знаю, як ми вижили. Нічого не пам'ятаю. Ви ж постійно наживо співаєте. Наживо співаєте. Не буває ж таке, що під фонограму, знаєте, вийшли 3 концерти, спокійно пішли собі. Це ж треба віддаватися, це треба здоров'я мати. Ну так, і з оркестром то під фонограму не заспіваєш. А родина як до цього ставилася? Ваш чоловік, ваша дитина. Чи потерпали вони від того, що ви популярна співачка, що ви постійно знаходитеся на гастролі? Ну, звичайно, мій графік відрізняється, може, від графіку інших, я кажу, нормальних людей. У мене, коли в людей вихідний, у мене робочий день, тому що на свята ми з вами працюємо. Вся країна працює для того, щоб ми працювали у них на свята. І прямий працює на свята, і ведучі, і артисти. На свята ми працюємо. Звичайно, мені моя дитина бачила мене, може, рідше, ніж якщо б я мала іншу професію. Але вона дуже радіє за мене. Мені дуже приємно, що моя Катруся мене підтримує, вона мене і критикує, вона мені підказує. Та ну, критикує маму, єдину в світі, яку вона стільки разів не бачила, коли хотіла б її бачити. Я про що критикує, що говорить? Я вам розкажу один момент. Ще вона була набагато менша, ми з нею зібралися вже виходити з хати, вона так мене зміряла з гори до долини і каже: «Мам, ну перезуйся, ну воно сюди зовсім не йде, от, не пасує це взуття». І що ви думаєте, я не тільки перезула, ще й перевдягнулася. Тобто ви дослухаєтеся до її порад? Ну, звичайно. Ну, а як не дослухатись? Це моя подруга. Так? Ми дружимо, ми спілкуємося на рівні. Я стараюся ділитися з нею тим, що я знаю, і показувати своїм прикладом, не просто на словах, як треба по життю йти. То що, яким прикладом? Що доню, значить так, музична школа, далі прапорщик, потім майор. Ні. Вона в мене дуже любить співати, і, до речі, вона дуже гарно співає. До речі, ви співали разом із нею? Так, ми співали неодноразово на «Мелодії двох сердець», прекрасний такий фестиваль в Італії, Світлани Білоножки. Ми там вперше вийшли на сцену, співали українську народну пісню у «Вишневому саду». І я зовсім не викидала жодного слова. Там є такий куплет: «Мамо моя, ти вже стара, а я весела дівчина і молода». Молода, той стоїть 6-річна дитина, весела і молода, і 30-річна мама стара. Стара. До речі, про вік. Ви стали народною артисткою 27 років. Так. Наймолодша взагалі з народних артисток. Ну, якщо брати на той так, час, так. Ви майже, ну, майже половину життя ви народна артистка. Чи як, не страшно бути як народною? Взагалі нести таку ношу? Це ж відповідально. Це дуже відповідально. Я розумію, що це, ну, це молодий вік, 27 років. Але до тих 27 років в мене вже був великий багаж роботи на сцені, включаючи той самий ансамбль. Я 7 років прослужила там. От. І я не стидаюся говорити, то я взагалі люблю щиро, відверто. Я мушу бути відверта з глядачем, бо інакше я буду не справжня, і це все буде помірно. Та, це нікому не потрібно, звісно. Це нікому абсолютно не потрібно. Коли я отримала це звання, були різні думки на рахунок того, 27 років. Мається на увазі, що колеги різні, так, говорили? Були коментарі. А що були за коментарі? Ну, були різні коментарі. Я на це не звертаю ніколи уваги, тому що, я кажу, якщо звертати увагу на кожну собачку, яка гавкає, можна не дійти до своєї цілі, це якщо правда. Кожній відповісти. А яка ціль, Наталочку? Ціль, ви знаєте, робити те, що я люблю. І в мене дуже висока планка, і мені є куди йти, в принципі, є куди що розвиватися. Великий баж за плечима, але я знаю, що ще попереду я багато що не зробила. І так в загальному, ну, одним словом не скажеш. Єдине, що я завжди кажу, я свою планку закинула так високо, що
Поки не бачу, поки от десь. Ну, у нас, принаймні, для наших глядачів, дивіться, ще є два подарунки від Наталі. Це ось такі конверти, вони запаковані, там є футболка, там є диск, там є фото, там є все, що вам потрібно. Але ми будемо спілкуватися з вами, шановні глядачі, залишайтеся поки що на дроті, після того, як Наталя нам заспіває. Що це буде за пісня, Наталя? Це «Вітаю Україну». Це буде пісня, якою присвятила всім українцям у всьому світі. Ви знаєте, де б українець не знаходився, він там побудує свою маленьку Україну. Він туди привезе традиції, пісню, він привезе дух український. І я би дуже хотіла, щоб Україна тільки чисельно збільшувалась, щоб не роз'їжджалися з України за на заробітки і так далі, щоб жили, навчались, народжували, кохали і були щасливі тут. Я дуже хочу цього і дуже бажаю, в принципі, як є і всі як ми з вами. Всі? Як і ми всі з вами. Наталю, тому ви так зараз говорите, ніби прощаєтеся з нами. Насправді ми на території позитиву. Їдьте на заробітки, заробляйте, привозьте сюди гроші і плодіться, розмножуйтесь. До речі, Наталю, ми так само вам радимо наступного року, як ви обіцяли. Все, одразу після прямого ефіру йду працювати. Працювати над цим. Отже, Наталя Бучинська, ви в прямому ефірі, на прямому каналі. Пам'ятайте, що у нас є ще два подарунки від неї. Отже, телефонуйте нам і спілкуйтеся з народною артисткою України. Ну, а ми поки що слухаємо її чарівний голос. Завітай в Україну. Роз'єднав долі шлях назавжди. Непомітно минули роки, опинившись на чужині. Дуже тяжкими були кроки. Переслідує часом журба, переслідує наші долі. Опинились на самоті, залишились без рідної волі. Завітай в Україну, завітай, колоситься до хмяне жито. Пригадай, добре пригадай, дитинства найкраще літо. Чуєш материнську ласку, побачиш дуже дивну казку. Завітай, завітай! Сонце грало, а вітер співав. Ця чарівна і вічна пісня батьківщину відразу задав. Рідну хату і рідне місто, там прозора тече вода, там цвітуть рясно квіти полі. Моя рідна, моя земля, я тобі зичу кращої долі. Завітай в Україну, завітай, колоситься до хмяне жито. Пригадай, добре пригадай, дитинства найкраще літо. У край чарівний завітай, відчуєш материнську ласку, побачиш дуже дивну казку. Завітай, завітай! Hey, hey, hey. Олександр Замой! Hey, hey. А ми ручки вгору! Hey, hey. Браво вам! Пасі! Іч!
Наталю, от до речі, от зараз ви коли співали, ну, по-перше, я хочу нагадати нашим глядачам, будь ласка, номер телефону покажіть нам внизу екрану, за який ви нам телефонуєте. Висять дзвінки. Зараз будемо спілкуватися з нашими глядачами, але в мене до вас запитання. Народна артистка України в 27 років. Співаєте з військовим ансамблем. Співала. Співала. Чи не було у вас спокуси знімати якісь такі еротичні кліпи, а вам не давала можливість, це ваша робота? Ну, звісно, образ, амплуа. Артистки ж всі хочуть якісь там, знаєте, постільні сцени там, і все таке інше. Ну, щоб, знаєте, там розвивалося щось, кохання, там, зітхання. Ну, щоб більше було еротики. Але ось народна артистка, що, військовий оркестр, співати так про Україну, завітає в Україну. Ну, де ж там еротика? Ну, нарешті дочекалися цього. Дочекалися, року. Дочекалися, так? Так. Дівочка созріла. Нарешті. Ми сьогодні побачимо це? Врешті-решт. Звичайно, побачимо. Сьогодні? Так, обов'язково. Я не скажу, що отак мені дуже хотілося і так далі. Я дуже люблю кожну свою пісню. І моя Україна, і пісня «Перемога», присвячена перемозі от у 45-му році, присвячена нашим ветеранам. І, знаєте, вона і зараз дуже актуальна. Юрій Рибчинський, автор віршів. Геніальний автор віршів, написав ніби, знову ж таки, пророчі слова, страшні 4 роки ми йшли до цього дня, і дійсно четвертий рік йде. Я вже кажу, Юрій Євгенович, хай вже на 4-му році закінчиться, і ми знову заспіваємо ту пісню «Перемога». На жаль, з іншим смислом, але мир в Україні буде, Україна переможе, це 100%. Переможе просто мир, переможе добро. І врешті-решт жінка може вже бути еротичною, правильно? Так. І я, взагалі цей рік для мене був дуже переломним, я скажу чесно, відверто. А в чому це полягало, Наталочка? Переломним в творчому плані, в підході до самих пісень, до вибору пісень і так далі. І команда моя трошки змінилася, вона... Хтось пішов, хтось прийшов новий. А ось ті, що стоять зараз з вами на сцені, це ваші вірні лицарі, ті найкращі. Можете сказати про них декілька слів, вовки. Представити? Це мої вовки. Ваших вовків. Вовча зграє. Це моя команда, це моя сім'я, це моя творча сім'я, яких я дуже люблю. І без них немає Наталі Бучинської. Разом, разом ми просто виступаємо під моїм іменем. Я дуже вам вдячна, хлопці, що ви зі мною завжди. І облески нашої аудиторії, будь ласка, для вас, хлопці. Ну, а у нас час впливає, ми ж прямо в ефірі. І ми обіцяли нашим глядачам, що будуть спілкуватися з вами за подарунки і за те, щоб мати можливість вам сказати комплімент. Алло, вітаємо вас. Хто ви, звідки, представляєтеся, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Анна. Дуже приємно. Дуже дякую вам за вашу творчість, за ваші пісні. У мене таке запитання. Чи є у вас плани співати англійською мовою? І чи бажаєте ви вийти на світовий рівень і отримати Гремі? Гремі? Ого! Чого? Анечко, ви звідки нам телефонуєте? З Вінницької області. Ось бачите, вам отакий подарунок. Вам подарунок 100%, Анечка. Звичайно, я все бажаю. Я все донесу. Давайте побільше. Гремі, так? Ну, треба йти вперед. У мене є англомовні пісні. Взагалі, в репертуарі в мене є англомовні. Іспанська, італійська, французька, польська, вірменська, іврит, ідіш. Я не скажу, що я володію всіма цими мовами. А якими мовами володієте, Наталя? Ну, можу сказати, що з англійською я не загублюся. Так. Отак. Ну, тобто на Гремі можемо там спокійно можемо вашу промову прослухати англійською. У нас є ще один дзвінок і ще один подарунок від Наталі Бучинської, народної артистки України. Будь ласка, телефонуйте нам, хто ви. Так, сюк там. Буває на король. Так, хто там з дитиною розмовляє? Таке сонечко, хоче щось сказати. Ви вже в ефірі, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я у Наталі був на концерті, коли вона його давала в Трускавцю. Так. Я вам скажу, що це не тільки гарна співачка, вона ще й гарна жінка. О, так. Ми помітили. Да. Да. А як вас я звати? Я хотів би, щоб вона заспівала пісню. Щоб вона заспівала пісню, я слів точно не знаю, але знаю, що там... Край села стояла хатина, а мати там постійно чекала сина.
Є така пісня? Якщо вона це і не знає, тоді хай заспіває. Я її вивчу. За столом грала гітара. Наступного разу. Я її вивчу обов'язково. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Микола із Миколаївської області. Микола. Ось, будь ласка, вам такий подаруночок. Та бачу, скоро Миколая, день ангела вашого. От бачите, край села стояла хатина, так, і там мати постійно чекала сина. Ну, сподіваюся, що дочекалася, але насправді у нас в планах трошки інша пісня. Ми вже анонсуємо її, презентуємо вже з самого початку нашого ефіру, і хочеться все ж таки її почути. Нова пісня, на яку було нещодавно знято кліп, так, «За кордоном». Так. Називається вона «Мій ангел». Називається вона «Мій ангел», якраз напередодні Святого Миколая, він є ангелом для всіх нас. Нехай він вам принесе багато-багато подаруночків і кожного дня. Зустрічайте, Наталя Бучинська. Незручно до вас спиною, але я вас відчуваю. Сонечко в чистім полі, ну а я з тобою ще, любий мій, то моє кохання гріє, як чи зорі, і нехай вони палають лиш мені, лиш мені. Ей, тримай мене, мій ангеле, тримай. В обіймах своїх міцно зігрівай. Цілуй мене так палко знов і знов. Носи мене на крилах, де любов. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Запалила я вогонь в своїм серці. І тепла твоїх долонь запалила. Та боюся, що як сон сам минеться. Ти тримай мене міцніше в своїх крилах. В своїх крилах. Тримай мене, мій ангеле, тримай. В обіймах своїх міцно зігрівай. Цілуй мене так палко знов. Носи мене на крилах, де любов. Тримай мене, мій ангеле, тримай. Подіймо своїх міцно вилітай. Цілуй мене, цілуй, як перший раз. Та як з тобою швидко лине час. La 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 la. Тримай мене, мій ангеле, тримай. Носи мене на крилах, де любов. Тримай мене, мій ангеле, тримай. В обіймах своїх міцно пригортай. Цілуй мене, цілуй, як перший раз. Та як з тобою швидко лине час. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наталочко, ну наш час швидко спливає, глядачі хочуть спілкуватися, але подарунки ми подарували. І хотілося б зараз, напередодні усіх свят, які нас очікують, все ж таки почути пісню про шампанське. Я знаю, що має бути така дуже святкова, застільна і дуже піднесена пісня.
Яке ж свято, тим паче Новий рік без шампанського. І любе свято йде з шампанським. А сьогодні у нас свято. Так що шампанське всім в студію. Поїхали! Дівчонок шалить.
є зовсім на круги. Вже дитять купиє другую любя і губить, і губить любов і себя. Налейте шампанського. Хвилин заспівала таких прекрасних пісень, неповторна, чарівна, народна артистка України Наталя Бучинська. Сподіваюся, що ви будете бачити її по всій Україні, на всіх своїх новорічних корпоративах, співати цю пісню. Любіть дівчат шальних, одружуйтесь з ким хочете, і буде вам щастя. Це територія позитиву, і ми зазвичай даруємо вам радість. Спасибо. Дякую, Наталя. Спасибо, дякую. Дякую за ефір, дякую за зустріч. І до нових часних зустрічей, і нових пісень, і гарних правил. З наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Будьте здорові, щасливі і багаті. Музика.